8 година ранку, і ми продовжуємо інформувати вас про події, що відбулися у нашому місті та області. Я, Тетяна Філіпова, вітаю вас. Переходимо до основного змісту випуску. Меморіальну дошку в пам'ять про відомого миколаївського митця Андрія Антонюка встановили поруч з будинком художника, де неодноразово експонувалися його роботи. На відкриття прийшли рідні, друзі та колеги народного художника України. Сюжет Світлани Кльосової. Проспект Центральний, 96. У цьому будинку з 1971 року жив і творив народний художник України Андрій Антонюк. На третьому поверсі знаходилася його квартира, а на п'ятому – майстерня, де митець створював свої картини. Саме на цій п'ятоповерхівці вирішив встановити пам'ятну меморіальну дошку. Над її створенням працював художник Володимир Бахтов. Була взагалі установка зробити меморіальну дошку, не схожу на ті стандарти, до яких ми звикли. Тобто ми відійшли від гранітного офіціозу і зробили меморіальну дошку в мармурі. В такому, скажімо, матеріалі більш інтимному, душевному і насправді більш традиційному. В очікуванні відкриття дошки син митця Данило Антонюк. Чоловік також обрав шлях художника, вважає батька своїм вчителем і наставником. Для мене в першу чергу батько – це вчитель, який великий художник. Він завжди міг сказати і підказати, неважливо, в якому напрямку ти працюєш. Головне, що він завжди міг знайти якусь основну квінтесенцію ось цієї всієї твоєї головної роботи, програми і так далі. Андрій Антонюк пішов з життя 5 років тому, проте залишив для миколаївців чималий творчий спадок. Кожна його робота має щось містичне та загадкове. Тут переплітаються і біблейські мотиви, і козацтво, і образи матері. Антонюк, який народився у Богополі, а все його творче життя пройшло в Миколаєві, він приніс в Миколаїв такий дух українського мистецтва, такий дух, це дух у прямому та і переносному сенсі. Після спогадів друзів та колег Антонюка меморіальну дошку урочисто відкрили. Поруч з будинком художника вже 2 роки знаходиться сквер імені Андрія Антонюка. Проте на табличці вже з'явилися написи маркером, а на камінні – малюнки фарбою. Найближчим часом рідні та друзі художника планують навести лад у сквері та розширити його. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Баловному Миколаївської області закінчилися традиційні змагання з мотокросу. Перегони на мотоциклах бездоріжжям відбувалися у рамках 2-го етапу Кубку України UMA «Східний регіон». У змаганнях взяли участь як аматори, так і ветерани мотокросу. Усього зареєструвалося 40 учасників з Нової Каховки, Одеси, Запоріжжя, Вознесенська та Миколаєва. Спортсмени, які змагалися в різних категоріях, продемонстрували своє вміння керувати мотоциклом на спеціально підготовлених трасах. Особливо глядачів вразили маленькі мотоциклісти. Такі маленькі, а такі сміливі. Класно взагалі, що діти починають так рано їздити на мотоциклі. Мотоцикли – це серйозне задоволення, тому що і травматизм високий. Але взагалі я за те, щоб з такого маленького віку діти починали займатися спортом. Мені це подобається. Дуже цікаво. Маленькі діти виконують вже дуже вмілі трюки. Перший заїзд підлітки у нас троє, серед них дівчинка, і вона лідирує. Уважно спостерігає за мотокросом Юлія, дівчина з Нової Каховки. Вже завершила свій етап. Серед жінок вона єдина, хто наважився брати участь у змаганнях. Займається мотоспортом вже 4 роки. Погода чудова, атмосфера ще краще. Траса складна, курна, слизька. Важко, але ми намагаємося, їздимо. Мотогонщики показав відмінну підготовку до ледь найскладніші ділянки траси. В умовах сухої сприятливої погоди стан мототреку, за словами організаторів, був задовільним. А ось пилюка і гучний гуркіт моторів потужних та левих коней стали невід'ємними супутниками цьогорічного мотокросу. По завершенню для гостей заходу влаштував шоу-програму. Наступні змагання відбудуться вже 21 та 22 квітня у Вознесенську на мототрасі Мар'їна Роща. Світлана Кльосова, Ольга Бережна, Олександр Михайлов. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому випуск завершено. Бажаю вам вдалого початку робочого дня. Слідкуйте разом із нами за подіями у Миколаєві та нашому регіоні. Зустрінемось менш ніж за півгодини.